Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги». І сьогодні ми з вами будемо дізнаватися, в чому ж різниця між психологом, психіатром та психотерапевтом. Також на такі питання, як чи є у психологів свої психологи, і взагалі, куди вони дівають історії своїх пацієнтів, ми будемо дізнаватися про все це із пані Каріною Карапетян. Доброго дня. Доброго дня. Ви в нашій студії вперше, і тому дуже цікаво почути якийсь новий погляд психолога ось на всі ці питання. Угу. Тож, давайте, напевно, розпочнемо із того, хто ж такий психолог, психіатр та психотерапевт. Ну, психолог – це людина, яка навчалася в університеті, закінчила курс за спеціалізацією психолог і працює відповідно в цьому напрямку. Психіатр – це є медик, да, тобто це є людина, яка має медичну освіту. До психіатра звертаються люди, які мають захворювання психічні. Да? Тобто психіатр, він лікує за допомогою медикаментів, да, використовуючи, назначає різне лікування. Психолог працює зі здоровою людиною, яка знаходиться в певних ситуаціях, можливо, кризових або проблематичних, яка потребує допомоги, щоб знайти вихід із цих ситуацій. Відміна між психологом і психотерапевтом, да, психологією, психологічним консультуванням і психотерапією полягає в тому, що психотерапія, вона є більш тривалою в часі, довготривалою і більш такою глибокою пропрацюванням певних питань. Психологічне консультування, воно менш тривале в часі і більш зосереджене на якісь такі актуальні проблеми, актуальні питання, да, тобто без таких занурювань до внутрішніх якихось конфліктів питань. Наступне питання у мене було, чи є у психологів свої психологи. І питання стосовно того, куди з голови дівати історії своїх пацієнтів, вони якось співпов'язані, тому що, можливо, дійсно про всі ці проблеми хочеться говорити іще з одним фахівцем. Є різні, якби тут, бо я розрізнила трошки, так, у психологів, ну, не можу казати про всіх, бо я з усіма не знайома, та й не ручаюся, але переважна більшість так звертається, звичайно, до своїх психологів, психотерапевтів. Я не виняток. Це дуже чудовий час, коли, як правило, до мене звертаються люди, і я слухаю, там, працюю з ними. І коли я маю якусь певну перерву в тому, щоб самі звертатись до психологів, до психотерапевтів, і коли приходжу на оце таке перший свій сеанс, своє заняття, то це такий кайф для мене просто, коли мене нарешті слухають, я тоді почута вже. От, але, ну, і якби це є, я би вважала так, обов'язковим для психолога, який хоче розвиватися, бути добрим психологом, проходити теж свою особисту терапію, вирішувати свої особисті проблеми, щоб не переносити потім на клієнтів. Інше питання – це є супервізор. Тобто кожен психолог, психотерапевт, який працює з клієнтами, в певному моменті може звертатися до іншого спеціаліста в цій галузі, який якби з професійної точки зору може прокоментувати те, що відбувається в цьому. Да? Коли іноді буває, що психолог, який працює з клієнтом, він якби входить якийсь такий зв'язок, що не бачить, ну, втрачає, можливо, якусь частинку об'єктивності, або, можливо, виникають інші труднощі. І в цей момент важливо звертатись до супервізора, тобто іншого фахівця, який зі сторони прокоментує те, що відбувається, і це допоможе краще допомогти, відповідно, клієнту, з яким працюють. Я би так навіть рекомендувала, особисто я, коли для себе обираю когось із спеціалістів, я би рекомендувала тих людей, які звертаються до психологів, психотерапевтів, запитати в них, чи, власне, проходили вони свою особисту терапію, чи самі вони звертаються, як давно, і так само про питання супервізії. А ось куди з голови дівати всі історії ваших клієнтів? Тому що, я думаю, голова може просто розірватися від стільки проблем людських. Знаєте, це як йдеш до священника на сповідь. Мені завжди було цікаво, що він робить із цією інформацією. Ось так цікаво і про психолога. Я думаю, священники забувають велику частину, так само і психологи.
Це, до речі, дуже важливо теж, власне, для того і потрібно проходження своєї терапії, своїх особистих, тобто самому бути в якійсь мірі здоровим, для того, щоб допомогти здорово, по-здоровому іншій людині. Тобто не рятувати її, не брати на себе відповідальність за її життя, не вирішувати за неї, що їй робити, але допомогти побачити, взяти на себе відповідальність за свої проблеми, за своє життя, за свої вибори. І, відповідно, щоб якіснішим стало життя. І тому не, я однозначно не запам'ятовую всіх історій, проблем. Тут теж дуже важливо, щоб коли приходить клієнт, не настільки зосереджуватись на цій скарзі, на цих проблемах, з якими він приходить, як побачити самоцінність людини, побачити, ким є ця людина, її внутрішній світ, її ресурси, допомогти це відкрити, розкрити, щоб якось краще справитися з цими ситуаціями. І я, скоріше, більше запам'ятовую самих людей, можливо, там якісь маю такі спогади про те, що там була якась важка ситуація, як людина з цим справилась, да? Тобто про цю її таку перемогу. Але однозначно не запам'ятовую цих всіх справ, цих всіх якихось нюансів, дивіться, це уходить. Ну і для цього теж потрібна, власне, ця супервізія, щоб не залишати це собі, не носити з собою, але відпускати, віддавати. А чи є у психологів ось таке правило, як і в юристів, що ось все, що юристу ти розповідаєш, ти знаєш, що він не може нікому розповісти? Так, так само? Так, є етичний кодекс психолога, яким керуються психологи в своїй роботі. І тому, звичайно, що бувають винятки, звичайно, коли є якась небезпека для життя людини, то там може потрібно вирішувати якось, але, звичайно, це є таємниця. Інакше не довіряли би точно, не зверталися би в такій кількості. Питання зараз буде про те, що коли сезон у психологів, тому що багато депресій, осіння депресія, всі її знають, і кожен, у кого немає настрою восени, називається осінньою депресією. Так. Тож, коли найбільше, найтакий пік? Ну, зараз, звичайно, в цьому році, коли ми всі стикнулися з цією проблемою ковід та із карантином, з цими всіма обмеженнями, ну, це був такий хороший сезон, да, власне, на такі звернення. Бувають пік, коли відбуваються якісь кризові ситуації, такі масові, наприклад, да, то в цей момент теж більше звертаються. Ну, от осінь, весна, напевно, теж. Але, хоча ми з моїми кількома колегами розмовляли, зазвичай в січні такий більш спокійний період, да? Тобто там всі собі відпочивають якось, менше звернень, менше там люди після відпочинків ще відходять навіть свят. Але останніми роками все-таки навіть в цей період є звернення, да, тобто така активність. Тому так зараз я би не сказала, що прослідковується якась така конкретика в цьому. А взагалі депресія – це хвороба чи відмазка? Це захворювання. Ну, інколи ми називаємо депресію дійсно просто, коли в нас нема настрою. Тобто люди не дуже розуміють значення, що ж таке депресія. Так, це ми часто на побутовому рівні використовують такі якісь термінологію, да, не розуміючи, що це означає. Наприклад, часто я працювала, коли в дитячому садочку психологом був, у мене такий теж досвід роботи. І всіх дітей, які були просто активніші, їх називали гіперактивні. Да? Хоча гіперактивність – це зовсім інше. Так само, от те, про що ви кажете, що на рахунок депресії, да, коли у людини немає настрою, якась хандра, якась лінь з'являється, да, це звикли називати депресією. Але це не є депресія. Депресія – це захворювання. Насправді, це є такий момент в людини, коли, от якщо відрізнити, да, хандра, коли наступає, бо якісь такі період, да, коли все погано, нічого не хочеться. Да? У кожного буває такий період, напевно, плюс-мінус. Да? Але він проходить, він минає. Да? Тобто він є якимось періодом, як реакція на певні події в житті. І все одно в такому стані навіть є якісь речі, які можуть тішити, можуть радувати, да, чомусь знаходити позитив. Коли є депресія, то людина втрачає цю можливість радіти чомусь. Да? Тобто навіть моменти, які теоретично мали би її тішити, вони спричиняють біль, тому що вона розуміє, що вона не може цьому радіти. Да? Тобто це втрата якогось такого внутрішнього ресурсу, це
коли людина не вміє сама справитись, не вміє знайти в собі сили і потребує цього з оточення. Да? І є певні причини, чому виникають депресії. Теж депресії розрізняють по ступеню важкості, да? Бувають легкі, більш складні. Буває, що потрібно теж медикаментозно лікувати, да? Тобто наслідки теж різні. Бо, так. Але це є захворювання насправді. І часто, коли люди, які насправді страждають від депресії, зустрічаються з такою позицією оточення, що ну ти перестань лінуватись, досить тобі там подумай про щось хороше, там зосередься на чомусь доброму, там все буде добре. А людина просто не в стані цього насправді зробити. Да? Тому депресія як хвороба, коли це насправді є хвороба, то ну вона від неї страждається людина, яка її переживає. Тому це є ж таки важко. Хвороба. Так. Ви сказали, що працювали у дитячому садочку. В тому тоді числі. Так, питання до вас таке: з ким легше працювати, з дітьми чи з дорослими, і чому? Цікаве запитання. Можливо, з ким цікавіше? Цікавіше, мені цікавіше працювати з людиною. Тобто людина для мене, як і діти, і дорослі, це такий окремий унікальний всесвіт, да? Там дуже багато всього. І, ну, кожному є щось цікаве, і мені цікаво працювати, розкривати це. Тут є невеликі нюанси. Кілька років тому брала участь в такій міжнародній конференції щодо дитячої психотерапії. І ми там говорили про таке, що людина, психолог-психотерапевт, який працює з дітьми, він завжди зможе працювати з дорослими. Тому що дорослі, як правило, приходять все одно про якісь такі дитячі частинки себе. Та? Тобто про те, що... Колись десь, їх бентежило. Як правило, так. Людина, яка працює тільки з дорослими, їй буде важче працювати з дітьми. Щодо того, з ким легше, я би сказала так, дивіться, коли звертається до психолога або терапевта доросла особа, ну, як правило, якщо це вона самостійно вирішує піти, а не там хтось із оточення її штовхає, да, до цього, то вона свідома того, що має якісь проблеми, потребує допомоги, має якісь певні очікування, якийсь запит, да, з яким звертається, і якби вони працюють в цьому напрямку. Клієнт, відповідно, є замовником, скажімо так, да, він має очікування, вони домовляються з психологом і терапевтом про роботу, да, про цей процес. Коли приводять дітей, як правило, їх приводять батьки, да, або оточення, хтось із оточення. Тобто тут, так, грубо кажучи, замовником є батьки, дитина є клієнтом. Да, сама і тут трошечки, так, і трохи може бути, тобто, психолог завжди в своїй роботі керується тим, щоб допомогти покращити життя або там певні ситуації в житті клієнта. Так? Тобто, а тут якби клієнтом може бути дитина, а оточення може не сприяти покращенню цього. Так? Я часто стикалася з такою позицією батьків, коли приводять, ну так, грубо кажучи, так, приводять, ось, будь ласка, вам моя дитина проблемна або там хвороблива або незручна, будь ласка, зробіть з нею щось і поверніть мені здорову, нормальну, таку, як мені потрібно, там, дитину. Та? І коли є така позиція, тобто батьки самі або це оточення не готове змінюватись, не готове щось змінити в собі, але очікують тільки, щоб з дитиною пропрацювати, ну то це важко змінювати. Тоді важче працювати в таких ситуаціях. А якщо ж оточення більш свідоме, більш здорове, да, вони розуміють, що там щось потрібно їм теж змінити, тоді це краще. Тобто завжди краще, напевно, працювати от в комплексі сім'я разом, а не окремо дитина. Угу. Ну і теж можуть бути такі нюанси, коли розказувала одна дуже хороший такий приклад був колега із, здається, з Голландії, коли до неї приводили підлітка. І він, ну, ця дитина, цей хлопець, він перевіряв, наскільки можна довіряти цьому психологу. Ну, тобто завжди є цей момент, коли клієнт, ну це є такий процес, мусить пройти процес, коли клієнт насправді починає довіряти, відкриватися психологу. Та? І цей хлопець, він регулярно запізнювався.
Постійно запізнювався, але так дуже грубо, там на півгодини, годину. І вона хотіла в першу чергу якби повідомити теж батькам, така перша реакція була, але вона витримала це, тобто вона нічого не розповіла батькам, ця психолог. Тобто він перевіряв, чи вона розповість батькам. І через якийсь час він зрозумів, що не розповіли батькам, так, тобто це особа, якій можна довіряти. І тоді почалася вже якби з цього моменту така робота, безпосередня робота. Так. Ого. Дуже так? Цікаво. Угу. Ось питання, можливо, буде стосуватися більш вашої практики. Які цікаві фобії ви зустрічали у людей? З чим їм важко боротися? Що найчастіше, можливо, зустрічається? Фобії, з якими зустрічаються найчастіше, це там страх темряви, страх смерті. І психолог може допомогти ось подолати страх темряви? Тут дуже важливо усвідомити, звідки він береться, да? І якби яка причина, і що з цим можна робити. Uh-huh. Тобто страх як страх може залишитись, але він не можна трошки керувати. Да? Uh-huh. От це важливо теж. Страхи, насправді, їх буває дуже-дуже велика кількість абсолютно різноманітних, таких іноді дивних, та, там страхи павуків, страхи висоти. Це не дивно, це страшно. Так, у мене подруга, яка просто для мене, вона героїня в усьому, там, в своєму житті, як вона справляється з дітьми, з роботою, з якісь ситуації безстрашні може просто входити. Але коли вона бачить павука, то це просто, да, вона лякається, боїться, там, кричить, пищить і так далі. Завжди кожен страх має якусь причину. Тобто він не виникає просто так, звідкись береться. Uh-huh. І часто нам здаються деякі страхи смішними, да, або там недоречними, або такими наіграними. Але насправді людина, яка має цю фобію, вона страждає, тому що це завдає їй болю, теж завдає якогось страждання, теж тому що... важко справитися з цією ситуацією. Хоча самі страхи переживати – це є нормально. Да? Тобто кожен із нас має страхи, кожен. І є певні вікові якісь… тобто у дитини там в певному віці з'являються якісь певні страхи. Да? І це нормально. Просто важливо допомогти їй справитися з цим якось, віддзеркалити, пояснити дещо. Да? Бо часто ми боїмось того, що для нас є таємничим, неусвідомленим, і це якось нафантазованим, можливо, та, і воно спричиняє таке, якби розростається. Угу. Ну, бувають, звичайно, якісь хворобливі більш стани, пов'язані з фобіями, але це не робота психолога. А чи бували у вас такі ситуації, коли ось ваш клієнт стає потім вашим другом? Коли вже ви кажете, ну, я вже не можу тобі допомогти, бо ми вже, ну, в занадто тісних стосунках. Напевно, не було таких ситуацій. І були клієнти, які намагалися стати більш другом, але якщо я свідома того, що це ще робота може тривати далі, то я все-таки намагаюся тримати дистанцію, ну, тому що неможливо бути терапевтом, психологом для своїх друзів. Це важко. Ну, і так само, як для своїх рідних. Неможливо. А, тобто ваші рідні не можуть до вас звертатися із проблемами? Ні, вони часто хотіли би. Знаєте, є така дуже-дуже популярна фраза, і часто пишуть одним словом, ти ж психолог, да? І у рідних часто бувають якісь очікування, як психолог, що би я мала зробити, або як би мала змінити ситуацію, або як би мала себе поводити. Але, звичайно, допомогти ні, тому що я сама зацікавлена в тому, щоб да, мене... я є необ'єктивна щодо тих ситуацій, які є у моїх рідних, да, бо я є включена в ці ситуації. Відповідно, ну, це неможливо допомогти. Тоді важко дистанціюватись і важко тоді реально дати якусь допомогу. Угу. Тому близькі друзі, рідні. Ви їм відмовите. Я їм порекомендую когось іншого. А ось чи були такі ситуації, коли ну, вас не виходило допомогти людині, і ви їй радили іншого спеціаліста? Так, так, звичайно. І це теж дуже важливо, частина компетенції, я так вважаю. Так. Вміти визнати. Ну, по-перше, були ситуації, коли до мене зверталися, я розуміла, що це
Не до мене, а це є проблема психіатра. Ну, тобто, це є питання, з яким варто звернутися до психіатра, да, потрібне медичне лікування, втручання. Іноді бувало таке, що радила звернутися до священника, можливо, да, тому що іноді буває таке. Дуже важливо розрізняти і важливо розуміти, з чим я можу працювати, з чим ні. Якщо особисто я маю якісь питання або проблеми в певній сфері, і, наприклад, навіть зараз проходжу терапію в цьому напрямку, в цій сфері, то я би не могла консультувати когось, хто має такі самі проблеми, щоб не переносити своє на цю особу, на клієнта. Дякую вам дуже гарно за цю розмову і за те, що роз'яснили нам всі нюанси такої складної, але цікавої професії. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам? Бажаю, оскільки вже зараз такий період свят, бажаю відпочити. Тому що дуже багато, ми за цілий рік працюємо, дуже багато кудись біжимо, спішимо, і важко буває зупинитись. Тому це час такий гарний, щоб зупинитись, побути з рідними, з близькими, побути з собою теж. І нехай цей час буде такої радості і насолоди. Дякую вам дуже гарно. Сподіваюся на ще неодноразову зустріч. Я ж прощаюся і з вами, і з нашими телеглядачами. Дякую. Бажаю вам хорошого настрою і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.